З кожним днем збільшується кількість хворих на COVID-19. Зараження вірусом є одним із страхів для сучасної людини. Ми всіляко намагаємося убезпечити себе носінням масок, самоізоляцією, приймаємо різні засоби. Але багато хто часто забуває про те, що з незараження офісу, підприємств, організацій, закладів освіти, де були спалахи захворювання, є не менш важливим заходом. Також заради профілактики захворювання проводиться дезінфекція під'їздів будинків. Сергій Вікторович, скажіть, будь ласка, чи цього року виїжджали ви на підприємство, організацію, установи нашого міста, де були хворі на ковід для дезінфекції? Да, ми виїжджали за январь і включительно начало февраля буквально вже більше 10 разів по достатньо крупним підприємствам з достатньо великою квадратурою. І все це успішно проводили. Дезінфекція від коронавірусу допомагає не лише усунути вогнища вже наявної інфекції, а й виступає ефективним методом профілактики. Тож, навіщо потрібна дезінфекція підприємства, організацій, установ від коронавірусу? На це питання є очевидна відповідь – щоб запобігти або вбити вірусні частинки у закладі, тим самим убезпечити себе та оточуючих від можливого поширення. Скажіть, така процедура, вона безпечна для колективу того підприємства? Смотрите, если коллектив будет придерживаться всех правил, поставленных при дезинфекции, то есть там вводится, если там есть ответственное лицо, то есть мы проводим инструктаж, что как делать, что зачем. Если они будут придерживаться всех вот этих установ, то да, достаточно безопасно. Чи можна обійтися без обробки? Багато людей думають, що це лихо пройде повз і не торкнеться їхнього здоров'я. На жаль, носіння маски та обробка рук не завжди може обезпечити співробітників офісу та сім'ю від зараження. Справа в тому, що сам вірус знаходиться на різних поверхнях у приміщеннях та на вулиці, осідаючи на взутті та одязі. Навіть у під'їзді мешканці будинку можуть розносити інфекцію, не підозрюючи цього, заносячи її до будинку. Таким чином, без обробки обійтися ніяк не можна. Дезінфекція офісу від коронавірусу також неминуча, якщо потрібно убезпечити всіх колег від цього страшного захворювання, зазначає лікар Подільської районної державної лікарні ветеринарної медицини Сергій Банташ. А як проводиться така процедура? Дезінфекція проводиться паровим методом. З парогенератора роздувається пар. Температурою около 800 градусів. Роздувається пар з препаратом Арквадес 1%. Тобто, цей пар осідає і по суті, обеззаражує до 99% всієї території, включаючи потолок, стіни, все. Ви сказали, що якщо дотримуватися усіх безпечних правил, так, то все буде безпечно для колективу. Наскільки часу потрібно колективу залишати приміщення підприємства? Якщо ж одразу після дезобробки приміщення, то хоча б на 3 години. С последующим проветриванием полностью всей территории. Если же это через сутки, то там особо проветривание даже не нуждается, помещение в проветривании. Но желательно проветривать, потому что как-никак препарат дает осадок. Это все лучше выветривать и дальше безопасно себе работать. Тож, дотримуємось усіх санітарних норм і правил. Бережімо себе та рідних і будьмо здорові!